У Вільнюсі відбувся духовно-формаційний семінар пасторально-міграційного відділу для душпастирів. Йдеться про священиків, які опікуються вірними церкви в тих країнах, де немає церковних структур Української греко-католицької церкви. Під час зустрічі священики та доповідачі розмірковували над постаттю святого Йосифата Кунцевича, зокрема, над актуальністю його постаті у 400-й рік від Дня мученицької смерті. Священики збиралися для того, щоб ще раз роздумати над життям святого Йосифата, а також, звичайно, провести паралель із сучасністю, чим його духовні настанови, його священичі правила і його спосіб життя і служіння є актуальним сьогодні, для сьогодення, для нас, душпастирів 21 століття. В умовах, коли йде війна, коли ми стоїмо перед батьма, новими викликами, часто для нас незрозумілими. Наші душпастирі ведуть активну працю серед українських мігрантів, також тимчасово переміщених людей, біженців, жінок і дітей, стараються їх підтримати. І вони є представниками, є такими своєрідними послами України в тих країнах, де вони працюють. І, звичайно, кожен священик потребує теж часу для духовної віднови, тому такі формаційно-духовні зустрічі – це час для духовної віднови кожного душпастиря, для того, щоб бути разом і відчувати підтримку один одного, будувати таку священичу синодальність. Святий Йосифат Кунцевич – уродженець України. Прожив в Литві 21 рік. З них 13 у Вільнюському Василіанському монастирі Пресвятої Трійці. Він є автентичним апостолом єдності Литви, України, Польщі та Білорусі. Не хочемо ми, українці, забути, ми священники, ми українці, ми греко-католики, забути пам'ять того, хто причинився до закладення фундаментів, підвалин для нашої церкви. Той, хто не боявся своїм життям засвідчити віру, показати любов до своєї церкви, до своєї батьківщини, а також для свого народу. Тому що мученик не помирає тільки за Христа, але помирає також для свого народу. Йосафат, син українського народу, жив і вчився до священства у Литві, а помер в Білорусі. І те, що об'єднувало різні народи, різні ментальності, різні культури в Київській церкві, це була віра в Ісуса, зустріч із Воскреслим Христом. У формаційній зустрічі взяли участь 35 священиків з 16 країн світу. Вони помолились літургію вервицю біля Остробрамської ікони Божої Матері за мир в Україні, а також зустрілися із архієпископом та митрополитом Вільнюса, президентом Ради єпископських конференцій Європи Гінтерасом Грушасом.